Володимир Дученко, директор Інституту рису, говорить, традиції вирощування цих злаків в Україні були закладені ще на початку минулого століття. Рис в Україні почав вирощуватися ще в 30-ті роки минулого століття, 33-37 роки рис почали вирощувати не в Херсонській області, а в Миколаївській, це Вознесенський район. Там була саме створена досвідна станція рисівництва, і там в заплавах Південного Бугу намагалися вирощувати рис. В Херсонській області вирощували рис в трьох районах – це Каланчатський, Голоприсанський і Скадовський район. Культура рису в Україні вона має свою специфіку, якщо всі ми звикли, що рис і на цих картинках, які ми бачимо з азійських країн, що його висаджують розсадою, то в Україні рис вирощується безпосередньо прямим посівом, як і будь-яка зернова культура, тобто зерновими сівалками. Інститут рису – науково-дослідницький заклад, який спеціалізується на рисовій культурі. До його складу входять відділи селекції, технології, економічного аналізу, лабораторія агрохімічних аналізів, говорить Володимир Дученко. Рис – тропічна рослина, та в інституті створюють сорти, найбільш пристосовані до українських кліматичних умов. Селекція – складний процес, продовжує чоловік. Ми знаходимося на вегетаційній площадці відділу селекції, де відбувається гібридизація, підбираються батьківські пари і для з тими ознаками, які ми хочемо отримати в майбутніх сортах. Рисовий сезон, зважаючи на погодні умови в Україні, обмежений, каже Володимир Дученко. У квітні ще бувають морози, врожай чекають у вересні. Рисове поле під Антонівкою займає 190 гектарів. Так он растет, вот видите какой. Зараз ми знаходимося на дослідному полі Інституту рису. У нас є власне дослідне поле площею 190 гектарів, де ми вирощуємо і створюємо наші сорти. Воно призначене для вирощення насіння високих категорій, тобто розсадники розмноження першого, другого року і супереліти. На цьому полі ми стоїмо зараз на полі, де висіяний сорт Віконт. От вже розпочалося викидання волоті, тобто через 10 діб ми вважаємо, що можемо фіксувати вже повне викидання, тому що цей листок вже на окремих рослинах вже викинулася волоть, і з 15 серпня, я думаю, ми зможемо вже починати відлік і розуміти, що через місяць, десь на 15 вересня, тут на цьому полі буде вже збиратися врожай. Сорт рису, який тут вирощують, є високоврожайним та може давати 12 тонн з гектара. Сорт популярний в Україні і не тільки. Цьогоріч його чекають в Казахстані. Замовили 120 тонн, говорить Володимир Дученко. Рис, який виростили в інституті, проходить обов'язкову сертифікацію, говорить Світлана Яремчук, агроном з насінництва. Для ведення в господарстві насіння самим основним, головним і першим насіневим документом і процесом, який підтверджує, що насіневі посіви у нас відповідають замовленим вимогам, є сертифікат, що засвідчує сортові якості насіння державного зразка. Він зараз вони раніше були вони трохи проще, так можна сказати. Зараз і голограми, і колір вони кожного року міняють, щоб їх не можна було підробити. Значить, приїжджає до нас інспектор і обходить всі насіннєві поля, називається польове інспектування. І коли вони видають нам отакі сертифікати, це значить, що ми можемо проводити насінництво тої чи іншої культури. На зернотуку рис сушать. Про процес підготовки рису до експорту розповів головний технолог з переробки та зберігання зерна Микола Мусійчук. Ми зараз знаходимося в приміщенні рисового заводу. Тут у нас знаходяться дві лінії по переробку риса. Значить, сюди поступає бункер проміжуточний рис-сирець, це не обрушений рис, і перероблюється вже по ходу продвіження по лінії. Значить, у нас поступає на вібростол, оттуда поступає на вальця, з вальців поступає на центрифугу, центрифуги, і тут у нас дві БШМ, це великі шліфувальні машини. Щоб отримати тонну очищеного рису, витрачається близько 50 хвилин. Зараз на заводі у мішках залишки минулорічного врожаю. Микола Мусійчук каже, найближчим часом планується модернізація рисового заводу. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсонщина.